Радісне і водночас сумне свято останнього дзвоника завітало 25 травня на шкільне подвір'я Володарської спеціалізованої школи-інтернату. Батьки, вчителі, гості зібралися, щоб провести у доросле життя випускників та побажати веселих канікул своїм дітям-школярам. Особлива атмосфера панувала цього прекрасного весняного дня, сповненого гарним настроєм, дитячими усмішками, сльозами в очах випускників, приємними емоціями, зворушливими моментами та учительськими настановами. За доброю традицією до присутніх звернувся директор школи Анатолій Косовський, щоб сказати напутнє слово випускникам, подякувати їх наставникам та батькам за виховання дітей, розповісти про досягнення школярів. З теплом сонячних травневих днів нерозривно пов'язане чудове шкільне свято – свято останнього дзвоника. Сьогодні день, коли ви маєте згадати, як пройшов цей навчальний рік, яких успіхів вам вдалося досягнути, яких труднощів прийшлося вам долати. Це день переосмислення для випускників, день радості для школярів, день гордості за своїх учнів і легкого смутку для вчителів. Країна знань перегортає ще одну сторінку нашого освітянського літопису. Анатолій Іванович з гордістю вручив кращим учням школи за досягнення в навчанні, спорті, за перемоги в шкільних та обласних конкурсах похвальні листи та подяки. На адресу всієї шкільної родини лунали слова й від директора Володарського районного центру зайнятості Володимира Яценка, і від першого проректора комунального вищого навчального закладу Київської обласної ради Академії неперервної освіти Наталії Бендерець, і від настоятеля храму трьох святителів митрофорного протоієрея Михаїла Ризкіна, і від голови батьківського комітету Лесі Музиченко, і від класного керівника 11 класу Тетяни Смілянської. Бажаю вам гарно відпочити протягом літніх канікул, набратися сил, щоб з новими силами прийти в новий навчальний рік радісними, щасливими і веселими. Дорогі випускники, хотіла б сказати кілька слів для вас. Ваша школа вчила вас ходити на найвищі вершини, вчила поєднувати сталь і ніжність, вчила перемагати і жити. Тож будьте достойні порад ваших педагогів, праці і натхнення ваших родин, які всі ці роки були для вас підтримкою і опорою. Тож давайте ви зреалізуєте всі ті плани, які ви маєте, так, щоб вами пишалася ваша школа, щоб вами пишалася ваша родина, велика шкільна родина. Я сподіваюся, що кожен з вас тут уже здобув своїх найкращих друзів, які будуть надалі йти з вами стежкою по життю. І я хочу вам сказати, що ніколи не забувайте, який ви заклад закінчили. Будьте достойні великого звання випускник Володарської школи. Свято останнього дзвоника перетворилося на справжнє дійство, адже в школі учні розвивають свої творчі здібності та таланти, тому мали можливість продемонструвати їх під час урочистостей. Самі ж винуватці свята, не приховуючи емоцій, віршами і піснями, дякували батькам і педагогам за мудрі настанови, науку та постійну турботу. На столі лежать зошити малі. Дітвора щебече, золота, золота. І летять в небі журавлі. Дзвоник ніби кличе в молоді літа. І летять в небі журавлі. Ніби кличе молоді літа.
зустрічай нас, небеса блакить, і не будь життя до нас жорстоке, подаруй нам щастя, світлу мить. Назавжди залишиться теплим спогадом дитинства і малиновий дзвоник, який востаннє пролунав у стінах рідної школи для 15 випускників.